Всім привіт! Сьогодні другий день Пасхи, нас кажуть. Робити не треба нічого, все одно. Ну, в нас у селі ніхто не працює на другий день. От. То ми вирішили з жінкою поїхати прокататися в ліс. Подивимося, що там в лісі. Дома не сидиться, похолодало сьогодні. От. Дома не сидиться, то ми зараз прокатаємось. А кому інтересно, то прокатайтеся з нами. Подивимося, що там у лісі. Поїхали! Приїхали в ліс по ряст. Ну, в цьому лісі ряст тут ходить уже. Так походимо по весняному лісі. Думали, що тут один ряст буде, а тут квіточок цих повно різних.